contraatacului. Rashford îl întoarce pe Beyer. Marcus Rashford! Cu Farrell. Păcăliți aici cei de la... Eficient. Oh, superbă trecere Rashford în... Rashford. Rashford, ce frumos dribling al lui Rashford. Continuă Rashford, Rashford! E bun. Pasă pentru Rashford, ce dribling Rashford în poziție finală, dar Rashford! De Bruno Fernandes, Rashford îi dă mingea printre picioare lui Thomas Partey, șutează la colțul. Одна из небезпечніша зброя Евертона. Ты... Простріли! Персона, він отримав травму на 6 тижнів вибув. Знову Готфрі проти Рашфорда, простріли, гол! Яля відразу атака, м'ячу у Рашфорда опиняється, Готфрі його буде зустрічати, є Марсіаль, передача Антоні Марсіаль. Рашфорд, він пробиває та забив. With another threatening run away from Worrell and the expected finish. На газоні опинився Рашфорд. Двох нема. Рашфорд приймає його, удар, гол! Другаєць пасує на Рашфорда, той перед воротами, гол! У возовках гráče Liverpoolu. По проблему přejde přes 3 гráče Liverpoolu. A ne, takže v tuto chvíli Manchester United... Výborně, Lindelof, který přeskočil Ramseyho. Rashford ustál soubor. Fantastický šliank, ještě ale Rashford i v obrovské příležitosti Marku. Ještě Shaw. A si Eriksen. Il primo balon lo effect și este detenta impresionantă pe care Ronaldo a avut-o aici. Același Ronaldo. Разом з м'ячем зачепили його. Вже відповідь Манчестер Юнайтед. Рашфорд перед штрафним майданчиком. Передача власних воріт. Біля чужих теж зараз непоганий розіграв команди в цьому. Маркуса Рашфорда. Рашфорд входить в штрафний майданчик. Ріже кут, намагається із Робертсом розібратися лівою. Буде пробивати Маркус Рашфорд. Це насправді цікаво. Відкривається Рашфорд, отримує м'яч. Чи не було положення по зарою? У Санчо, я думаю, що було. És teszi tovább egyből. Rashford lőhet gólt. Rashford, jó csel. Rashford, gól! В дійсно небезпечних більше не стало у другому таймі. Рашфорд, ой, які були у Тухеля на початку роботи в Челсі. Але ось ці постійні зміни, зміни схеми, зміни позицій футболістів. Страхотно подаване към Маркус Рашфорд. Десо Мядо владее топка.